Викрадений в Тернопільській області автомобіль затримали на Рівненщині. Разом з ним і підозрюваного в цьому злочині. Про викрадення легковика ВАЗ-2109 міліцію сповістив 42-річний Петро, який проживає в селі Кути Шумського району Тернопільської області. А вже за деякий час це авто помітили працівники Рівненської роти ДАІ, які чергували на дорозі в Дубенському районі. Приблизно о 8:30 було помічено даний автомобіль, який знаходиться в орієнтуванні, який проїжджав повз наш наряд. Автомобіль продовжив рух, прийняли рішення про переслідування даного транспортного засобу. В подальшому автомобіль було зупинено неподалік населеного пункту Сінували, Рівненська область, Дубенський район. Здійснено затримання водія та пасажира даного транспортного засобу. Обидва чоловіки були у стані сильного алкогольного сп'яніння. Втім, цього вони і не приховували. Ми пили разом з ним сьогодні. І вчора, і сьогодні пили. Два дні пили. Так. Ще святкуємо. Товариш Миколи, який сидів на пасажирському сидінні, розповів, що в автомобілі опинився випадково. Він, мовляв, лише позичив старому знайомому гроші на бензин, які той мав повернути, коли дістанеться додому. Отож заїхав до мене, каже, не вистачає, нема бензину, щоб доїхати додому. Ага. Каже, зараз позич мені. Ми заїхали на заправку, заляли, я заляв на 50 гривень, заплатив. Каже, зараз тільки в Дубну раз, віддаю гроші, каже, я назад відвезу. Отаким макаром я сижу в машині. Тим часом працівники ДАІ з'ясували, Микола, який викрав дев'ятку, вже має 4 судимості. Зокрема, за вбивство та розбійний напад, а невдовзі ризикує отримати і п'яту. Всі обставини цього випадку з'ясовують тернопільські правоохоронці, які за фактом викрадення автомобіля порушили кримінальну справу.